прямому ефірі новини. Вітаю вас в цій студії. Разом зі мною працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. Сьогодні у випуску. Пожежа в приватних гаражах по вулиці Максимовича. Тіло невідомого чоловіка із ножовими пораненнями знайшли біля церкви в мікрорайоні Академічний. З підозрою на грип до лікарів за тиждень звернулося 1500 вінничан. Стан 26-річного чоловіка, який знаходився в приватному гаражі на Максимовича, коли там зайнялося, задовільний. Про це кореспондентам Суспільного розповіли в опіковому відділенні лікарні імені Пирогова. О 13-й годині до обласних рятувальників надійшло повідомлення про займання в одному з гаражів по вулиці Максимовича, повідомив речник відомства Олександр Кутовий. Пожежу в гаражі площею 100 квадратних метрів гасили 17 рятувальників. Задіяли 4 пожежних автівки. Від вогню, розповідає Кутовий, вдалося врятувати 2 автомобілі, ще 2 згоріли. Попередньо це приватний гараж, де проводились технічне обслуговування автомобіля. Внаслідок пожежі вогнем знищено 2 автомобілі, Opel Terreno, а також обладнання, яке знаходилося в гаражі. Причину пожежі з'ясовують фахівці дослідно-випробувальної лабораторії ДСНС. Передаємо подібні випадки Нацполіції, і вони вже далі проводять розслідування. У Вінниці неподалік мікрорайону Академічний знайшли тіло чоловіка з ножовими пораненнями. До поліції повідомлення надійшло об 11:00, каже речниця відомства Анна Олійник. За її словами, чоловіку на вигляд 30 років. Наразі слідчі встановлюють особу загиблого та опитують свідків. Зараз над розкриттям цього злочину працює посилена група, кращі оперативники. Практично вся Вінницька поліція займається тим, щоб встановити особу і встановити тих осіб, які можуть бути причетні до вчинення цього злочину. На тілі загиблого ознаки насильницької смерті, тобто він загинув внаслідок убивства, відкрито відповідно кримінальне провадження по статті 115 «Умисне вбивство», за що передбачено законодавством відповідальність до 15 років ув'язнення. Тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі від 85 до понад 150 тисяч гривень. Таку міру запобіжного заходу обрали у Вінницькому міському суді 3 учасникам групи, які пограбували поштове відділення у Могилеві-Подільському. Четвертий учасник пограбування на час проведення досудового розслідування перебуватиме під домашнім арештом. Інформацію Суспільному підтвердила речниця суду Карина Тарасова. Слідчі судді Вінницького міського суду Вінницької області 13 січня 2020 року розглянули клопотання стосовно 4 вінничан, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України. За результатами судових розглядів 3 особам обрано запобіжні заходи у виді тримання під вартою строком на 60 днів з можливістю внесення застави. Кожному підозрюваному визначено різні суми застави. До 4-го підозрюваного застосовано запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Ухвали суддів можуть бути оскаржені до апеляційного суду протягом 5 днів з дня проголошення ухвали суду. Нагадаю, одне з поштових відділень у Могилеві-Подільському пограбували в ніч з 10 на 11 січня. Групу з 3 осіб поліція затримала під ранок у Жмеринському районі. Для цього в області ввели план перехват. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує до 8 років в'язниці. У Вінниці за минулий тиждень із підозрою на грип до лікарів звернулися майже 1500 вінничан. Про це Суспільному розповіла очільниця відділу лікувально-профілактичної допомоги Наталія Авраменко. За її словами, 60% хворих – діти. Причина – вірус грипу типу А. Втім, додає, говорити про спалах захворюваності рано, адже за такої погоди це нормальне явище. Можна? Так, заходьте, будь ласка. Вінничанин Юрій Любич скаржиться на кашель та біль у горлі. Каже, самолікуванням не займається. При перших ознаках недуги йде до лікаря. Откашлюється, откуда-то взялося, от оно, і оно так-то не кашлюється, а якась слизь виходить. Що це таке? Ну, от врач, вроді би, поможе мені, да. Я думаю. Після обстеження лікарка Олена Лендюк поставила діагноз – бронхіт. Хворого направили на флюорографію. Загалом, за словами Лендюк, розпізнати грип можна за кількома симптомами. Звернути, звичайно, увагу треба на те, що
при грипі немає нежиттю, особливо в перші дні, а є лише закладеність носа, досить висока температура. Скарги розділяються на два типи – це легеневе захворювання, тобто гострореспіраторна вірусна інфекція і підвищення артеріального тиску. Лендюк додає, якщо ж ви захворіли, окрім візиту до лікаря, вдома теж варто дотримуватись кількох настанов. Якщо це можливо, це повинна бути окрема кімната, окремий посуд. Кімната і вся квартира повинна гарно провітрювати. Не треба зачиняти вікна і не дозволяти провітрювати, тому що температура повинна бути 19-20 градусів в приміщенні. У міському департаменті охорони здоров'я заспокоюють. Ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ у Вінниці не критична. Епідеміологічний поріг не перевищено, каже Наталія Авраменко, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги міського департаменту охорони здоров'я. Хочу відразу заспокоїти наших вінничан. Ситуація більш-менш стабільна, вона навіть трохи краща, ніж минулого року. По місту Вінниці за минулий тиждень звернулося з захворюваннями на вірусні інфекції біля 1500 містян. І з них 65% – це дітки. Це не сама більша цифра. Відслідковується щотижня так названий базовий рівень, і ми не досягли базового рівня на 50%. Юлія Бараболя, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. У Вінниці на вулиці Привокзальній працюватиме новий центр підліткових клубів за місцем проживання. Про це Суспільному розповів директор центру підліткових клубів за місцем проживання Дмитро Мира. За його словами, на початковому етапі діти з 6-річного віку займатимуться авіамоделюванням та різними видами технічного напрямку. Набір вихованців проводиться з 13 по 24 січня. Мира додає, центр підліткових клубів на Привокзальній працюватиме у відремонтованому приміщенні. Заняття розпочнуться з 3 лютого. Даний клуб більш так спеціалізуємо, тобто це в ньому займаються дітки за напрямками авіамоделювання та технічна майстерня поки що, але в подальшому будемо і інші напрямки гурткової роботи збільшувати. Клуби приватні, вони також не є гурткова робота в приватних структурах, але вони є платними. Ми ж хочемо, аби в наших, там, де є наші педагоги, де вони займаються з дітками, гуртки були безкоштовними. В суботу буде батьківський день, куди можна буде прийти з батьком, туди разом щось там робити, випиляти, вирізати, робити. Можливо, вдома зламаються якісь там побутові прилади, можна з ним прийти туди, спробувати на місці їх поремонтувати. Керамічні квіти та композиції з холодної порцеляни представили в обласній науковій бібліотеці імені Тімірязєва. Авторка виставки під назвою «Чарівний світ квітів» – вінничанка Олена Костюк. Триватиме виставка до 1 лютого. Це піончики, лілії, коліуси, розочки, багато всяких ягідок. Це майстриня Олена Костюк розповідає про улюблену композицію. Широкому загалу свої роботи, каже, показує вперше. Тут 31 композиція. Працювала над ними майже 3 роки. Всі роботи виконані у техніці ботанічної скульптури або керамофлористики, каже Костюк. В нашій країні такого ще нема. Це прийшло до нас з Японії. Дивилася. Шукала в інтернеті, дивилася майстер-класи, всі пестики, всі пелюсточки. Я спочатку беру квіточку, розбираю її, вивчаю збудову і от я потім її зліплюю. Найважче, розповідає Костюк, даються піони. Додає, у кожної такої квітки понад 100 пелюсток. Ліплю з полімерної глини та холодного фарфору. То матеріал японський і тайський. І воно самозастигає на повітрі впродовж 24 години. Виставку презентували в обласній книгозбірні. Серед відвідувачів – подруга авторки Марина Куплієва. Каже, їй під силу відтворити будь-яку квітку. Вона як Леонардо да Вінчі. Іноді я йду, дивлюсь, росте якась квітка. Я беру, зриваю, приходжу і запитую, ти можеш це зробити? Вона розбирає і каже, так, я зроблю.
квітів. Поринути у чарівний світ квітів Олени Костюк у Тімір'язівці можна до кінця січня. Івана Дзівінська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. У ці хвилини у міському центральному парку відбувається закриття головної ялинки міста. Розпочалося все із церемонії нагородження переможців, караоке-шоу «Зірка на ялинці», спеціальний гість дійства гурт «Чикабенд». Цьогоріч вінницька ялинка потрапила до Книги рекордів України як найвища металоконструкція у формі ялинки з рухомими механізмами. Її висота 29 метрів, вага понад 75 тонн. Наразі в парку працює наш кореспондент Ірина Вдовиченко. Ірино, чи загасили вже вогні на головній ялинці? На площі біля літнього театру зібралося чимало вінничан. За нашими підрахунками їх близько тисячі. Вогні ще, як ми бачимо, сяють. Незабаром тут виступить, як вже згадувалося, гурт «Запрошені гості Вінниці». Це гурт «Чикабенд». З 19 грудня тут щодня на сцені виступали танцюристи, музичні гуртини Вінниці. Проводили різноманітні конкурси, фестивалі. Розігрували призи. Скоро це все згасне, перестануть мати ядри, в яких продаються їжа. Фудфест тут 3 дні. Також заберуть від завтра вже і новорічні атракціони. Це все у мене. Олю. Час приступати до роботи. Кінець святам. Завершується і випуск. Нагадаю, в цій студії разом зі мною працювала сурдоперекладач Марина Нікітіна. На все добре і до зустрічі в ефірі.